Я би хотіла звернути вашу увагу, як доповідач вже сказала, що аналіз власницьких вкладних записів, записів переписів, що ми можемо простежити на підставі тих записів величезний ареал розповсюдження, читацьку аудиторію, коло замовників, писарів, їх соціальний стан, тобто провести топографічне дослідження людей, причетних до створення і побутування книги, виділити усталені форми записів та їх типовість стосовно певної доби. Одним з напрямів такого аналізу є тема і жінка. Але наскільки нам є складно це зробити? До сьогоднішнього дня не каталогізовані і не оприлюднені збірки рукописів Національного музею у Львові частково були опубліковані в 1908 році свінційським стародруки, тільки інформація про стародруки неповна. Відсутній каталог рукописів історичного музею, немає каталогів пізніх ні бібліотеки Вернадського, ні бібліотеки Стефаника. Тобто все це ускладнює дані дослідження. Але даний матеріал дає нові цікаві проведення більш глобального дослідження в контексті історичних змін в геополітичному положенні і релігійній свідомості людей і події, які відбувалися у певний період на українських землях. Особливо при залученні навіть різних інформативних джерел. І тому я би хотіла трошки звернутися не до крайніх записів, а до більш раннього періоду і запропонувати Вірі Руславівні таку тему, яка стосується імпорту окремих книг. З утвердженням і все це пов'язано з утвердженням християнської релігії в Київській Русі і потребою богослужбових книг для відправи. Ще до перша спроба за часів Аскольда 860 року створила умови для активізації київської християнської громади і місіонерів. Відомо, що в Києві з середини 9 століття існувала церква Іллі Пророка на Подолі. І в 10 столітті церква Миколая, чудотворця на Аскольдовій могилі. Відповідно, такі церкви не могли функціонувати без книжок. Для чого це я кажу? Оскільки ми знаємо, що княгиня Ольга в 955 році прийняла християнство, на прийняття цього рішення мало вплинути як спілкування з християнським оточенням, так, напевно, і читання книг. Отже, можемо припустити, що вона могла мати у приватному користуванні молитовник, псалтир чи Євангеліє. Крім того, відомо, що імператор Константин обдарував її після хрещення багатими дарами, до яких могли належати і книги. Це зазвичай таке традиційне. Це і підставою говорити про імпорт книг до Київської держави, який розпочався з середини 9 століття, а причетність жінок до цього процесу датувати серединою 10 століття. Імпорт цілих бібліотек. Прискорення процесу надходження рукописних книг на Русь було зумовлено офіційним прийняттям християнства і шлюбом Володимира Святославича, онука княгині Ольги, з Анною Багрянородною. І з династії, з Македонської династії. Як гадають, у своєму посагу вона привезла бібліотеку болгарських государів, так зване Преславське зібрання, яке стало основою великокняжої книжності в Києві. І відомо, що з православної Візантії Анна привезла грецький церковний устав Номоканон, який на Русі стали іменувати Корнцю. І він, ця книга лягла в основу уставу Руської церкви, укладеного Володимиром і, як не дивно, Анною. Цей факт стверджує фраза з уставу Володимиру, згадав це аз зі своєю княгиною Анною. Тобто ми можемо говорити про жінку і як автора юридичного збірника. Це новий погляд на жінку. Крім того, протографом і зборника Святослава 1073 року послугував текст збірника, перекладеного з грецької в 10 столітті для болгарського царя Симеона, книжником Іоанном Екзархом, який зберігався в придворній бібліотеці болгарських государів і який потрапив на Русь як частина посагу Анни. Це є дослідження вже доведене.
цей факт. Тобто ми вже говоримо що про імпорт цілих бібліотек. Принагідно, жінка в книжній культурі ще виникає як в вигляді портрету. Тобто жінка в мініатюрі, зображення жінок. І власне, в цьому, чому я згадую, із зборнику Святослава вміщено груповий портрет Святослава, його родини, і де серед членів родини зображено його другу дружину, Отту знатну німкеню. Це також цікавий предмет, окремий предмет до дослідження жінка і книжна культура. Ну і вірогідним є припущення, що слов'янські книжники після невдалої місії серед західних слов'ян могли опинитися при дворі Анни, оскільки саме тут потребувала їхня праця у зв'язку з основанням скрипторія шкіл і церков, і були запотребовані, і вона особисто була їхнім патроном, наскільки це відомо, і підтримувала матеріально. На підставі цього виникає проблема ще для одного напряму досліджень – жінка як користувач книг, а саме рівень освіти і становище жінки в тогочасному суспільстві та її роль в книжній культурі. І поступово зі збільшенням масовості продукування книг в Київській Русі з розвитком скрипторії ми бачимо такий процес як експорт книг. І зокрема вже згадане Римське Євангеліє – це є перший факт експорту книги з Русі вже на вихід. Але це ще довіриться? На захід. Я би це поборював. Я би це поборював гаряче. Так. Другий важливий цієї теми демонструє Тривський псалтир. Так званий молитовник Гертруди. Припускають, що Гертруда виступає як укладач молитовника, а переписувач записував молитви на її потребу. І, власне, ця книга теж була імпортована в складі посагу Гертруди спочатку на Русь, а потім вже перейшла і за кордон. Тобто ми говоримо про імпорт-експорт. Але бачимо, що і на перших порах імпорт переважав. Проблема відсутності згадок про жінок у зв'язку з книжністю 13-15 століття. З одного боку, пов'язана з практично поступовим занепадом ось цей період княжих скрипторів світських. З іншого, зі збереженістю корпусу книг цього періоду. Але видається доцільно звернути увагу на вивчення інвентарів бібліотек жіночих монастирів і цього періоду, як на прикладі Марії, дружини Всеволода III, можна вже згадував спецкоментаря, можна отримати несподівані результати. У XVI столітті змінюються політичні обставини, змінюється геополітичне положення, частина входить до речі, українських земель до речі Посполитою. Змінюється релігійний світогляд, я не буду зупинятися на даній темі, це більш відомо вам, як людям, які займаються. І змінюється читацька аудиторія і шляхи поширення книг. Такі тенденції обумовлюють насамперед змінами в соціальному статусі переписувачів і зміні кола замовників та умов їхніх зв'язків. І ми бачимо, що якщо книги раніше переписані в монастирях на дорогому матеріалі пергаментів були важкодоступні, то книги, переписані на папері, стають більш доступними. Зі збільшеністю зміни переписувачів не тільки монахів, але й світських осіб, книжку починають замовляти і стає можливим замовлення і жінками книжок. І це здешевшення порівняно книги і доступність обумовлює масовість отих записів і, очевидно, доступність в середньому ланці міщанам, малозаможній шляхті. І це починає відбиватися і на жіночому стані. Якщо в перший період були замовниці високого соціального рангу, то тепер ми маємо міщанок, крім княгині, міщанки, боярині і просто монахині. І я хочу звернути вашу увагу, що фактично на сьогоднішній день варто розпочати
почати робити зведений такий каталог, вибрати імена жінок і просто почали подати перелік імен і їх статус. Тоді ми побачимо, скільки схимниць було замовлень, скільки вдів були замовницями, скільки шляхтянок. Ну, і це я, мені видається дуже перспективним дослідженням, і я думаю, що той напрям, який запропонувала Віра Ярославівна, принесе подальші плідні результати. Дуже дякую. Чи є запитання, коментарі? Цікаве представлення теми, яка справді може бути дуже широкою і інклюзивною для нашого академічного середовища. Може, в мене спочатку такі банальні питання, потім питання ще в порядку. По-перше, чи ви пробували робити підрахунок співвідношення між статтями, між гендером, тобто які записи, скільки записів зроблені чоловіками, а скільки жінками? Тобто, чи є це співвідношення? Друге питання, чи за цими записами, які зробили жінки, чи можна зробити певні висновки чи попередні застереження щодо власне самого формуляру? Тобто, іншими словами, чи існував в цей період, про який ви говорите, в динаміці різних століть, стереотипний формуляр, який був або на вербальному рівні існував, або був в певному звичайному праві, який використовували укладачі цих покрайніх чи маргінальних записів. Ми, наприклад, знаємо, це, що вивчали мистецтво доброго помирання Арбене Морієнді, тобто існувала ціла традиція і протестантська, і католицька, частково православна, де наприклад, укладалися панегірики, чи укладалися цілі фунеральні, наприклад, наративи, де існував такий стереотипний формуляр, але це ж була літературна традиція ранньомодерного періоду. Ну і потім, що за цими записами все-таки стоїть? Тобто йдеться про цю всю гаму уявлень про, тобто, особа, об'єкт уваги, тобто дарування і навколишній простір, наприклад, мікрокосмос людини, чи як це називає парафіальна цивілізація, яка існує, і як це стереотипно відображено в джерелах. Тобто які перспективи, хто це вивчає, бо це тільки ставиться. Може і остання моя репліка. Ну, я розумію, що ви вивчаєте власне книгу і в контексті книги покрайні записи. Якщо подивитися на тему вашого дослідження чи вашої доповіді сьогоднішньої «Жінка і рукописна книга», тобто існують набагато потужніші джерела, пласти джерел, це є книги Гродських земських судів, це є суд сільський, це є суд духовний. Ми маємо збережений комплект книг Духовного суду, зокрема в Національному музеї, в Любліні, в Перемишлі, в Вільнюсі є великий, в Санкт-Петербурзі. Тобто, наскільки ці джерела можуть бути репрезентативними, і чи можна їх порівняти, наприклад, з тим, що вже опубліковано, наприклад, дослідження Києво-Могилянського кола, зокрема Наталі Савченко, яка теж вивчає жінку, мовно кажучи, жінку на Волині. Ну і якою мірою це можна в ці наші київські дискусії про гендер і все інше застосувати до цієї тематики? Ну, бо справді, наприклад, постава те, що Оксана Кість говорила, наприклад, про Голодомор, постава жінки, якщо використовувати гендерну методологію, вона показує, розкриває, власне, типологічну поведінку жінки, частково допомагає краще розуміти, власне, ці події під потом розрізнення статі, тобто гендеру. Ну, бачите, я не дарма зробила такий великий вступ на початку, який нібито не зовсім тичився теми. Справа в тому, що мене цікавить інформативна навантаженість, покрайні записи взагалі. І, зокрема, оцей погляд знизу. А те, що от сьогодні я вийшла з тим фрагментом, це просто назбиралося достатньо матеріалу, щоб можна було про нього трохи поговорити і, може, десь привернути увагу до того питання. Гендерне питання, чесно кажучи, мене якось не дуже зачіпає. От, щоб так дуже мене хвилювало це питання. Але воно просто мені вилазило, і як вилазило, мені формувалося в якийсь такий окремий блок.
Причому дійсно там ця жінка виступає дуже такою рішучою особою в тих, особливо якщо вона вже не одружена. І вона там, я ж кажу, навіть одружений син, та все, вона є керівником тої родини, і то дуже таким рішучим керівником. І мені просто захотілося оприлюднити таку ту інформацію, зібрати трохи докупи її. Співвідношення я не рахувала, бо це безнадійно різні величини, як на мене. По крайніх записів є мільйони, а тут ми можемо на сотні лише. За збірку, на те, що опублікувала Марія Кольбу. Це піддається робити? Ну так, можна, але я не знаю, наскільки то потрібно. І краще в даному випадку, бо мені йшлося про те, більше про їхнє світосприйняття, їхній такий вихід на це, ніж якраз якісь чисельні речі. Прошу. Ну, я можу сказати, значить, за збіркою опубліковано записів на 40 років Шамрай виходить приблизно, що чверть чоловіків не забули згадати свої чверть записів зі всіх опублікованих, чоловіки не забули згадати свою дружину. Десь 14-15%, то вже я по чотирьох збірках дивилася, коли жінки виступають вкладниками книг, якщо опрацювати. Це є по збірці Стефаненка по рукописні, це є по рукописні. Вони є донатори. Замовники таким чином, чи що вони вкладають або купують книгу потім. А соціальний статус який? То вдома? Соціальний статус. Значить, дуже багато черниць, скимниць, ну, шляхтянки, це мати Івана Мазепи, зокрема, є подібні бідні. Не бідні, ну вже Заславська, Острозька, тобто особи. Міщанок є менше, як цікаво, що вони зосереджені більше на Західній Україні. Міщанки більше долучалися до вкладання книг з нашого регіону, з Галичини. Тому що Львів – це найбільше місто на території сучасної України, і їх було незмірно менше. Ні, це ще йдеться не про те. Там просто були великі маєтки, і людина розпоряджалася тими грошима, вона могла це дати. А чому Львів? Ми ж маємо, починаючи з 16 століття, море книжок на Галичині тут створювалося набагато більше книжок, ніж в інших регіонах, причому на такому, ну скажімо, соціально низькому рівні, не на замовлення багатих магнатів. А робили священники, їхні діти, якісь ковалівсини і так далі, і так далі. І то масово, ну то йде статистика тих книжок по переписуванню і так далі. І тому не дивно, що і раз з того середовища ті книжки пишуться, або майже з того середовища, що і ті жінки, які безпосередньо в ті рухи всі задіяні. Це ж не є просто так, вони собі раптом чомусь тут почали писати більше. Це ж було зумовлено цілим рядом певних факторів, які це було втягнено. Ми маємо практично по Галичині майже кожне містечко, навіть дотепер, збережені книжки. Тобто, як мені кажуть, що в нас там конференція по історії нашого села, я можу сісти на свою картотеку і їм для них вибрати книжку, яку в них було переписано в 16-17 столітті. Цього не можемо зробити ні для Центральної України, ні для Київщини, ні навіть для Волині. Хоч там також багато переписували, там спокійніше було. Там більш солідні книжки переписувалися. І от то я до чого веду. Мале середовище і жінка, яка була при тому присутня, вона мимоволі в то втягувалася. І вона вважала, ну якщо той купив, я, ну то теж можу. Це чисто на такому психологічному рівні. Ну, можливо, я не зовсім маю рацію, десь я, ну, не то, що рацію, можливо, я не донесла до вас ті фактори, але психологічно людина дуже багато робить своїх вчинків, підкоряючись тим обставинам, які вона попадає. І якщо ті обставини сприятливі, скажімо, до якоїсь творчої праці, якщо вони сприятливі до якихось благочинних,
людина на то йде. Навіть якщо вона не дуже має багато, не дуже багато достатньо коштів на такі речі. А які реальні кошти? Тобто якийсь еквівалент може скатися? Ну, нас не знавали такого. В худобі чи в чому? От, стопка паперу, на якому надрукований апостол Івана Федорова 1574 році, це поганенький кіт. Тобто це без роботи, сам папір. Сам, наприклад, зустрічається всього, може, 4-5 імен, де є дві і більше книжок, прив'язані до того імені. А так переважно одиничні, але це знову ж таки нічого не говорить. Якщо з 1200 примірників тиражу апостола Івана Федорова на сьогодні збереглося десь біля 100 з чимось, так само ми можемо провадити паралелі з 16 століття. Ми маємо 10-7 від 7 до 10% збережених книжок, які були тоді переписані. Все. Тому що чому вони мали ліпше зберегтися, як друковані? У мене таке питання, яке стосується, власне, пана професора Вадима додав запитання про соціальний статус чи походження вкладників і хто випадав на Дунаї. Тобто, очевидно, це є один соціальний статус. А якщо ми говоримо про ширшу перспективу, наприклад, книги, які не ще церкви монастирі, які функціонували, мовно кажучи, в лапках в сільському середовищі, хоча це зараз на модерну періоду важко це так називати. От, чи робилися такі підрахунки, чи змінюється такий статус? Наприклад, поява, наприклад, культури шляхетських панських дворів, яка з'являється у 17-18 столітті на території сучасної України. Тобто, чи є такий аналіз бібліотек, який показує, що вкладники могли мати інший соціальний статус чи походження, ніж те, що ми традиційно вивчаємо в службові книги? Наприклад, поява званих сільської книги, чи, наприклад, публікованих таких наративів історичних. Ви розумієте, що вкладати вкладник – це є не… Ця книга не купувалася у володіння для бібліотеки. Вона, це була завідомо літургійна переважно, церковно-літургійна література. Наприклад, колегіум чи школа. Наприклад, Володимський колегіум чи Києво-Могилянський колегіум дарували книгу для вивчення риторики. Ми маємо дуже мало того, тому що там були знищені, а потім поступили значною мірою, вже коли в 18 столітті випускники колегіуму, після того, як там згоріло, вони свої бібліотеки давали. Тобто прослідкувати на 17 століття практично там дуже складно це. І я ж кажу, в колегіуми, я сумніваюся, там переважно попадали, купувалися ті книжки, які були потрібні, причому професурі, і, напевно, тою ж професурою купувалися. І навіть дотепер, до кінця невідомо повністю от статус тих книжок, які там йшов в бібліотеку. Наскільки професор міг забрати, бо студентам там було дуже складно витягнути книжку в бібліотеці, там збереглися правила. А соціальний статус людини, ну просто так, з вулиці, козак навряд чи в колегіум дарував книжку. Він гроші міг дати. Ні, у них все було в одному вимірі, вони давали гроші. Або українська так само. І все. У мене є запитання, яке більше стосується деяких, скажімо, припущень ваших на основі джерельного матеріалу. Ну, все-таки покрайній запис – це таке дуже специфічне джерело, яке містить певний контент інформації, але його той контент інформації дуже важко віджати. Таке, як ну, якось олію з макового зерна, це щось таке трудомістке дуже. І, власне, такий збрак інформації допускається такими, скажімо, доволі гіпотетичними припущеннями. Воно раз так, по раз воно виглядає не досить переконливо, як на мене. І тут є проблема, яка в історики постає 19 століття, власне, про перевірку таких припущень
іншими джерелами. Наскільки сумісні ці джерела, які ви використовуєте з іншими джерелами, і чи от, власне, ви плануєте робити, було там таке твердження про те, що якась кампанія замість ключниці її гроші використала за таким-то призначенням через певну специфіку сімейних стосунків. Тобто, мені здається, що для історика це неможливо стверджувати, що там була якась специфіка стосунків, бо цього в документі не дано. Тобто, це є вже та гіпотетична постулація, яка не спирається на факт. Тобто, дано, тут є вихід за межі наукового дискурсу. Я би хотів вас застерігти, просто от порадити не робити таких от надто сміливих припущень, якщо це не обґрунтовується чимось більшим, ніж одним записом, який можна трактувати в будь-яку сторону, як хочете. Тобто, для мене от видається дуже важливим. Це моє міркування, і я б хотів почути ваші, скажімо. Ну, я не знаю, але оскільки йдеться про одружену жінку, яка чомусь гроші тримає не в хаті, а в іншому місці, а але потім ці гроші не повертаються. Ви виходите так, якби ви думали самі. Але ви не робите поправки на шкали цінностей тих епох, на їхні моральні погляди і на їхні... Тобто, які абсолютно відрізняються так, як наші, від ірокезів. Тобто, це той самий Лігов, про якого ви згадували і так далі. Але ми цього не робимо. Ми не інсталюємося в їхні системи цінностей, їхніх сімейного розуміння. Для того, щоб робити такі висновки, треба трохи подвинутися в сторону більш якої широкої літератури, антропологічного плану, яка би вивчала характер сімейних відносин, погляди на сімейні відносини, а бачите, не Львова, а радше нашого регіону. Не тільки нашого регіону, а власне і не Львова, дуже гарно в тому плані дає становище жінки. Чомусь мені якраз найбільш так зрозуміло це по другому литовському статуту є. Ну і ще деякі речі ми ж таки Наталкою Старченко, мені довелося там з нею спілкуватися. Але йдеться власне про те, що на той час, ну це є буквально фантастична згадка, тому я так її пару разів згадую, що дружина не тримає, ну не то, що не тримає, якось зовсім окремо ті гроші, і вони потім в сім'ю не повертаються. Я розумію, що то є велика спокуса інтерпретувати саме так, і так дуже хочеться це бачити. Але історик має сказати собі ні, я цього не знаю і на цьому зупинитися. Ні, я просто констатую факт. Я не або шукати якісь інші підтвердження. Я не припускаю, я просто кажу, є жінка, тримає гроші своєї пані, померла і так купила книжку, положила в церкву. Все. Так і кажу. Ну, там можна припускати, що чоловік був недоступний, пішов на війну або щось з ним сталося. Ну, тобто тут може бути маса слова. Я взагалі нічого не кажу про чоловіка, я кажу, вона одружена, але гроші пішли з сім'ї. Все. Я, власне, якраз в цьому випадку, я там в інших місцях роблю деякі припущення, які я так підкреслюю. Але от саме важливо, що треба суміщати, тому цей пласт джерельного матеріалу з іншими якимось, тобто робити перехресний допит джерел. Так, так, так. Я намагаюся, але тут якраз дуже-дуже таке цікаве. Я маю ще одне питання. Прошу. Точно одне питання. Скоріше так, одно риторичне, одне риторичне. Риторичне, скоріше, завершення. Мені здається, що розвиваючи далі ту тему, можливо, хтось, якийсь учень, варто би було, крім соціального аналізу, зробити його такий ще аналіз. Тепер мені би це було дуже цікаво. Десь трохи проскочило те, що в Західній Україні соціально нижчі верстви населення, якщо так можна сказати, більш поширено володіли книжкою, власне, як корелюється то з володінням жінкою книжкою, ну, не володінням, а вкладанням. Також ще вона якась тема на стику різних напрямів історичної науки. А друге дуже дилетантське питання щодо покрайніх і маргінальних записів. Я уявляла собі, що маргінальні записи – це є записи, які робилися писарем, якому можна було сидіти і переписувати той текст, який є, в якийсь певний момент він сидів і, наприклад, малював собі балабанівську кам'яницю, яка є там національним джерелом з історичної топографії епохи. Покрайній запис, наскільки я розумію, це вже складався з якимось певним формуляром, робився якомусь, от мені дуже цікаво, чи він робився в якомусь певному місці книжці, на якомусь форсаці чи ще, і за певним формуляром. Тобто так, як ми робимо дарувальний запис зараз. Як вони корелюються між собою і, напевно, ще складніше для відповіді питання – інформативність саме, власне, маргінальний запис? Значить, маргінальний – це є по-німецьки
Кінецький про Покрайні. Кінець? Оле. Так. Тобто просто це почали, це дуже гарно якраз вже часів Української академії 20-х років вони якраз ввели оцей термін Покрайні записи. Але йдеться про те, що і те, і маргінальні, і покрайні, це вже як хто собі називає. Але... Проблема термінології, як завжди, історичні. Ну, так, так. Говоримо про, але ніби думає про одне, виявляється. А так чи інакше, маргінальні до маргінальних чи покрайніх записів відносять все, що написано на полях, на берегах книг. На тих свобідних листочках. Тобто з різною метою. Є ще один вид записів, переважно в кінці, так званий колофон, де писар, який офіційно вже ту книжку написав, і не стидається своєї роботи, і він пише, що я такий, то тоді-то написав, тоді-то почав, там далі на замовлення чи без замовлень і так далі. Оце є той колофон. Але дуже часто, власне, він писав, а ярмарка підтискала, він розмалював перші пару заставок і потім ніс то на ярмарку. Люди навіть не завжди бачили, що в кінці там тільки місце залишено, на, наприклад, для Луки Євангелія чи Івана, там тільки місце на заставку. І він тут же, той же переписувач, що продавав, писав оцей запис. Але знову ж таки, я вже згадувала, от власне то, на що я вам не відповіла, про формуляри. Їх назвала ця Апанович, поділила на 6 пунктів, які були, в принципі, майже обов'язковими. Але знову ж таки, це був той трафарет, як вона сказала, який заповнювався або повністю, або частково. Тобто там деякі речі могли випадати. Але дуже було, що назва книги, хто переписав, коли, тоді хто купив і в яку церкву положив, і за скільки грошей, ну і анафема тим, хто пробував її забрати. Ну, хто купив, для чого, за які гроші, ну і дата. А перед анафемою була завжди дата. Або відразу після анафеми. А там наразі купував той пан ту саму книжку. Там не вписали, на кого анафему поїхали? Є питання, скажімо, в тих документах, які в архіві, я дивлюся, там Міністерство закордонних справ, там Національний архів Франції, ті документи, які виносилися на розгляд найвищих посадових осіб, які в день переглядали тисячі документів. Тобто ті маргіналі використовуються писарями для того, щоб тезувати зміст документів, і властиво той посадовець, міністр, читає тільки тези, які є на краях. Тобто він не читає сам зміст документів. Тобто це такий спосіб, скажімо, пришвидшити опрацювання інформації. Але це є державні документи, так. І це є якесь 18-19. Так, 18. І це є вже для іншої мети. Так. А тут пише людина, я ж кажу, в більш давні часи, там, 13-14 столітті, навіть сам переписувач міг собі щось дописати. Ох, ох, голова болить попірна. Тобто після перу він був не нещасний. Голова болить, а писати мов так, або покуштувати чорнила, чи добре. А в мене ще одне таке цікаве питання, яке от з назви нашого все-таки семінару випливає, з датування, тобто всієї тої проблематики. Тобто чи є зв'язок все-таки між тими феноменами, про які говорила пані Світлана, і ви, і такі, от, знаєте, культурної тяглості, такої як традиції певної, таких певних речей, бо ви самі говорите, що 3 століття, ну, на одне нищення, можливо, і можна все списати, але чи був якийсь розрив в культурних практиках таких речей? Тобто ми радше постулюємо там про Київську Русь і ті всі князівства, про існування подібних речей, і радше припускаємо. То, що видаються якісь речі, навіть коментовані, навіть факсиміля на цих всяких речей, воно не доводить, що це було авторство, яке приналежить той самий Анни Ярославни і так далі, тому що абсолютно не враховується комплекс інших датувань, скажімо, досліджень серйозних, які проводяться в іноземних країнах. То я можу так сказати, що в сьогоднішній історіографії авторство цього Євангелія, так званого Анни Ярославни, яке часословні, так насправді, і воно датується дуже серйозно болгарами, і вони собі його приписують в своїй традиції, і в тому числі богемцями, тобто чехами. Тобто є суперечка в Південно-Східній Європі, в Центральній, за що ми знаємо про ці документи. Ми пишемо свою національну традицію, постулюємо так, як ми хочемо. Ми навіть не знаємо тих традицій, їхніх аргументів. І з другої сторони,
абсолютно не враховуємо того, що це, ну я не знаю, як можна писати і стверджувати подібні речі лише на тому, що там була Анна Ярославна, проводити паралелі, що це вона, власне, привела. Тобто, коли є факт доведений, що властиво це був дар кардинала Шарля Лотаринського, кардинала де Гіза 16 століття, королю Франції, Генріхові III, і властиво першим монархом, який приніс клятву на цьому Євангелії, був Генріх IV. Це абсолютно доведений факт, і ще в 594 році відбулася коронація. І властиво, якщо говорити про такі речі, то вони просто не вражаються, чи з нашого бажання в щось вірити. Тобто це є фіксовані події. То є добре, але стосовно досліджень, те, що є публікації про, так би мовити, болгарський, то нічого дивного, адже на той час, на сам початок нашої традиції церковно-писемної, у нас основний переклад вже на церковно-слов'янську мову йшов з Болгарії. Частково ті речі, які не були в Болгарії на той чи інший час перекладені, до того ж приблизно часу у нас є зборник і так далі, і так далі. Але ще біда в тому, що ми дуже були затиснені, а тепер затиснені ідеологічно в радянські часи і недопусками різними, тепер знову якось фінансово. Просто, якщо чесно, з наших дослідників ніхто серйозно не взяв ту книжку в руки. І просто то не йдеться навіть в руки, їй треба серйозно. Що ви думаєте з того приводу, як дослідник? Хіба можна методи такі застосовувати, отак без дослідження самого? Так то воно і справа. Тому я поставила крапку, коли приклад. Де я поставила крапку? В дописі записано про посмертний запис про 43 чи 40 книжок, переписаних на замовлення Володимира князя Володимира Васильського. Жодної книги немає. Жодної ніхто не бачив. Ми віримо до запису в цьому запису. Ми віримо, але ми нічого не можемо сказати про ті книги. Ні, там написано управи, коштовність їхню, як вони виглядали. Це цитатне питання, як зняти такого типу джерела. Наприклад, Галицько-Волинський літопис є унікальним, він відрізняється дуже суттєво від політичних інших літописів, тому що це є придворна хроніка. Це є фактично панегірик. Похвала чи восхвалення князівської династії Романових, в тому числі Володимирка Васильковича. Тому це теж питання критичного підходу. Добре, в візантійських властиво джерелах і написано, що Анна Багряна Родна привезла в ту болгарську бібліотеку. Ми віримо в цьому? Чому ми? Віримо, оскільки були подібні якісь, як ви кажете, факти, подібні паралелі, що це була загальна практика, яка доводиться такими та подібними. Але ми, на жаль, нічого не можемо сказати ні про репертуар, ні про, як ви знаєте. Але при, скажімо, якщо говорити про такі речі, як імпорт, тобто споза, то мені чомусь охоче віриться. Щодо експорту тезу, мені щось неохоче віриться, не тільки тому, що я усвідомлюю, що Україна поки що мало що може дати навколишньому світу з точки зору сучасної, але я це радше не вірю, тому що існує, скажімо, відмінність певних традицій, певних, скажімо, сприйняття певних письмових пам'яток. Тобто, мені видається, важливо говорити про роль цієї Анни Ярославни в іншому, тобто в фрагменті, сегменті того, скажімо, ознайомлення того заходу з нашим світом, який йде через чисто традицію іменування, скажімо, спадкоємців ім'ян Філіп візантійського походження. Тобто ми про це якось воліємо не говорити, про усне перенесення елементів нашої культури, як він з Візантії. Але ми чомусь наполягаємо на цьому книжному, власне, фіксованому впливі. І його і чомусь абсолютизуємо, бо видається, що якщо є на письмі документ, то він вже не згораємий, залізний і нічого його не може посунути. А як з аналізом культурних впливів загальних? За аналізом культурної традиції, то, що Анна Багрянородна привезла скарбницю, власне, болгарських господарів, тобто книги болгарської редакції, які склали основу, тому копії і традиція розвитку пішла, власне, в руслі болгарської писемності. І спадковості. І цілковито це могла бути копія, виконана тут за болгарським зразком. Але як з тим фактом, що кардинал Лотаринський купив цю річ в Богемії, і це відомо. Тобто, яке
називається зараз Євангеліє Анни Ярославни, і ті дослідження, які робили Національний центр досліджень Франції, скажімо, і при Національній бібліотеці, вони датували цей документ і трошки пізніше часом, ніж говориться про час Анни Ярославни. Просто кажу, що ми не маємо доступу її одерізу з тою книжкою попрацювати. Вже не кажу вже про якісь інші лабораторні дослідження. Це перше. А друге, льоси книги є настільки цікаві, що, наприклад, книжка переписана на території Перемищини, була викуплена в Ісмаїлі. Тобто вона туди трапила козаком, який вертався з полону. Потім вона трапила в Київ. На сьогоднішній день вона зберігається на стінах Національного музею. Яким шляхом вона з Москви до Одеси трапила? Але це тільки говорить про те, що треба починати щось серйозне робити. Якщо є такі тексти, які вважаються знаковими для української там версії історії чи для української культури, то необхідно не говорити і писати, а потрібно їхати і той текст мацати, і робити з ним все можливе. Все можливе. І засягаючи про те, що думають про це інші люди з інших культурних традицій. А не тільки виходячи з нашого бачення. Ні, то, що виходить, що то з болгарської мови, є болгарської традиції, то безперечно. Особливо на той час, час Анни Ярославни, нас дуже багато чого йшло з Болгарії. Це було простіше, ніж з греки перекладати. Як не ці. А стосовно того ж комплексу Володимира Васильковича, це є абсолютно реально. Чому? Надто скрупульозно, надто детально він все описує, той літописець. Одна справа казати, він багато книжок положив і в ту церкву, і в ту. Як він конкретно описує, яка це назва книжки, і в яку управу, і в яким тим, ну то вже він мусив бачити. Все. Управлено. Так, там він дуже старанно, і там він трохи його заносить, що і туди переписав, і ту церкву побудував. Тобто то треба собі теж мати резерв такий, що саме собою ж він ту церкву каміння не носив і не будував. Так само, як і дуже, хоча там є декілька книжок, які так по опису підходять, що дійсно він щось там міг почати писати, навіть як мав час його год. Чи він їх закінчив? І ще стосовно власне вкладання в Острозьку академію, є цілий масив книг, які зберігаються в Вернацькому відділі стародруків, вивезені бібліотеки Волині. Вони не описані, вони лежать стосами в кімнатах закриті. Там до неописаних змогляти 600 чи 700 книжок. Наталя Боднар опублікувала по бібліотеці Острозької, пані Острозької, я не пам'ятаю, якої з двох. Не пам'ятаю, просто отак побачила в руках збірники і між потягами, і вона поїхала далі. Забрали, він чекає тільки на нього. Тобто і якраз вони були вкладені в. Це була публікація минулого року у Острозькій конференції. Оскільки вона містечкова, фактично до нас не доходить та інформація, ту зведеність дуже важко зібрати. Але є, зараз проводиться дослідження. І Цимброс Старимирович проводить дослідження шляхетських бібліотек, в тому числі там і жіночих. Коробут Вишневецька як успадкувала, як бібліотека способом передавалася. Теж були такі публікації в неї, скажімо, на 17 століття, як набіг одного пана на другий, і той 12 вузів книг вивез. Пані Віра, а коли з'являється найдавніший жіночий ексліпіс, який ви дали змогу стверджувати про існування жіночих книгозбірників? Не скажу. Мені не попадалося, щоб раз ексліпіс. Напевно, досить пізно. Ну, ми знаємо про збірки Яблуновської, там кінця 18-го. Ну, це так. 16-го століття є. Жіночі є. Збірки наприклад, є. Знаємо, що Зубрицького Дашки по розподілі майна успадкували його молитовники там, і так далі, і так далі. То підійшло дочка. А ми відомо, що вони з ними зробили. Це друге питання. Так, це друге питання. Це ми, звичайно, тут тримали.